Тюльпани, піоновидні тюльпани мають такий недолік. Під тяжінням своєї краси, набитості такої, вони не тримаються і отак от звисають. Але цей тюльпан дуже довго квітує. На відміну від цих тюльпанчиків, які одразу опадають, ну не одразу, а дуже швидко. Цей тюльпан тримається досить довго, незважаючи на спеку. Бахромчасті жовтенькі в мене, по краю оторочені, отак от бахромчасто. І червоні. До речі, теж чудові тюльпанчики. Доброго ранку! Вітаю вас на каналі і запрошую вас до мого квітучого саду. І головне – це зараз тюльпанчики. Да, безумовно, примули, вони квітують. Дивіться, яка чудова грядочка примул. А ось ці примули, до речі, я з вами висаджувала. Дивіться, в якому вони зараз чудовому вигляді. Ось, бачите? І такими кущиками вже вони. І ось ці примули я висаджувала, показувала вам, як я розподіляю кущик і таким чином розмножую примули. Цю діляночку я робила, вона новенька, тому примули Зібальда ще небагато. Бачите, я все це порозсаджувала по бордюру, по бордюрній стрічці. І отак от вздовж стежечки в мене буде ця примула Зібальда. Вона чудово виглядає вздовж, ось бачите, вздовж стежечки. Ось бачите. Все прийнялось, але в мене тут не тільки примула, тут ще й хости. Вони сходять. Ось бачите, я висаджувала їх восени. Це малесенькі. І тут так само в мене є хости. Ось. Тут все буде сходити. Але ці примули, висаджені з насіння, це взагалі неймовірне явище. Вони чудово розростаються. Про примули я сьогодні ще дам декілька порад, трошки згодом. Мені написали, що примули у деяких вимерзають, пропадають, але причини того, що примула не росте, є декілька. А зараз хочу помилуватися тюльпанами. Ви тільки подивіться, які вони красунчики. Надзвичайні, помаранчеві, яскраво помаранчеві, дивіться, які чудові. Якось по кольорам особливо я не висаджую тюльпани. Мені подобається ось така грядка. І дуже цікаво подивитись, хто буде поруч наступного року. Бускового кольору. Ось який чудовий тюльпан, дивіться. Красунчик. Ну, червоні – це звичайні тюльпани. Але коли я висаджую до ящичка, то я намагаюся зробити так, щоб одного зросту тюльпани були поруч. Дивіться, які красунчики. Кольори просто неймовірні. Бачите, пуп'янки розкриваються і там, ось бачите, всередині тичинки чорненькі. В нас дуже спекотна погода зараз стоїть, вони навіть, бачите, підсмажуються, ці тюльпани. А вирішила показати, тому що я зазвичай їх зрізаю. Я дуже люблю тюльпани, коли вони не тільки на грядці, а коли вони в вазочці. Ці ще на підході. Ось тюльпанчики. Різні.
Але загалом, ви знаєте, загальна грядка неймовірно виглядає. Красунчики. Колір. Ось ці кольори – це дещо. Дивіться, на кінчиках пелюсточки жовтенькі і такий колір креветки. Чудовий тюльпан. Красунчики. І рожевого кольору, ось бачите, по пелюсточкам на кінчиках біленькі. Чудові тюльпанчики. І загалом отак от вони сегментом посаджені. Весняні квіти поруч з весняними квітами. Тюльпани поруч з примулами, гіацинтами. І півонія вже підростає. От-от буде квіточка. Дивіться, скільки пуп'янок. Весняна клумба. Примула Зібальда. Ну, а на рахунок примул, я хочу сказати, що декілька причин є тому, що вони не виживають і начебто пропадають у вас. Перша причина – це взагалі який сорт примули. Ось ці примули я вирощувала їх з насіння, купувала просто пакетик, один пакетик, і висаджувала. Висаджувати треба наприкінці серпня або в вересні. Тому зараз ще не пізно зробити розсаду примул. Якщо ви знайдете, вони продаються і можна зробити розсаду цих примул. Я вже їх порозсаджувала. Вони були щільненьким таким кущиком. А в цьому місці я взагалі отак от і лишила їх. Поки що не розсаджувала, буду це робити, коли вони відквітнуть. І ось цю малесеньку грядочку я теж з вами тут розсаджувала. Вони ще маленькі, але за літо вони будуть дуже густенькими. І коли будете розсаджувати, то зберігайте саме таку відстань. Ось бачите, приблизно 10-15 см. Це все буде займати одним кущиком. Цей простір буде заростати. Ось тут я теж покажу. Дивіться. Отак от я розсаджую. З такою відстанню. І буде ось так. До речі, дивіться, в пачці з насінням. І така квіточка попала. Дивіться, вона досить величенька, крупна. І ось така. Розмір в неї різний. Бачите? І великий розмір квіточки, і мілесенький. Різні. Такий мікс попався. А зараз, це ж я висаджувала років 15 по тому, а зараз взагалі такі чудові є примули, вони махрові, різнокольорові. Зараз взагалі ще й краще купувати. Да, примула – це взагалі чудова квіточка. А колись давно я побачила, це було стимулом зробити таку грядку для себе. Я побачила в Німеччині примули, як висаджують.
Я взяла це за основу. Ось ці примули, вони чудово виглядають ось такою грядкою. А зібольда чудово виглядають бордюрно. Ось саме так. І тут в мене по бордюру, бачите, примула зібольда. Ви уявляєте, коли вона розпуститься і буде нависати такою квіточкою на стежечку, як це чарівно виглядає. Саме це в мене і взято за основу, які примули ростуть ось так краще по бордюру, а ось ці з насіння, вони краще ростуть груповою такою посадкою. Вони виглядають так краще. І взагалі, коли вони поруч з тюльпанами, це неймовірне явище. Ну, а друга причина, чому вони в вас не приживаються, можна так сказати, хоча мені пишуть, що вони не перезимували. Я вважаю, що це відбувається тому, що все літо їх потрібно поливати. А влітку ми, як правило, вже про цю грядку трошки призабуваємо. Вона стоїть зелена, в'яне. В мене ця діляночка в тіні, а ось коли сюди підійде сонечко, вони трошки страждають. А влітку це пекло для них. І от влітку ввечері бажано їх пролити. Хоча б 2 рази на тиждень обов'язково. І вони нарощують кореневу систему, і тоді примули переносять зиму, вони не потребують вкривання, вони чудово ростуть. Це невибаглива рослина, їй не потрібно якось так от надзвичайно доглядати. І зазвичай вона не пропадає. Але є ще одна причина. Ви купуєте примулу невідомо якого сорту. І може так стати, що вередливий сорт. От я так називаю примули вередливий сорт. Це коли ви купуєте примулу готову розсадою в вазончику. В мене є така примула вередлива. Так, тут у мене хости. Вже дивіться, які чудові зійшли. Це варігатний сорт. Вони отакі покручені. Чудові хости, вони посаджені поруч з опорою, поруч з трояндами. І зараз покажу якраз примули, які я називаю вередливі. Ось, бачите? Ці примули мені колись давно привезла кума з Німеччини. Скільки я їх не пересаджувала, не розсаджувала, вони взагалі ніколи не були з таким буйним квітуванням, як ті примули, які в мене є. Ось це все, що від них можна очікувати. Вони в таких самих умовах, до речі, примули я нічим не вдобрюю. Вони в таких самих умовах, як і всі мої примули. Точно так я їх поливаю, доглядаю, пересаджую, розсаджувала. Ґрунт в них такий же самий, але ось більше, ніж отак, бачите, вони не квітують. В них нема такого буйного квітування, дрібнесенькі квіточки, ну, можливо, їм не підходить наш клімат. Припускаю, що й таке. І ось я називаю такі примули вередливі. Можливо, вам якраз дістались саме такі примули. Взагалі, це невибаглива рослина і вона не вимерзає, якщо їх поливати все літо. Вони повинні наростити гарну кореневу систему. І такого ефекту вона давати не буде. Ось така примула теж буває, як я вам показала, яку мені колись давно привезла кума з Німеччини. Ну, а примула зібольда ось на цій стежці. Дивіться, яка вона чарівна. Ця примула буде квітувати дуже-дуже довго. Вона буде тут робити святковий настрій на ділянці. Але це все можна зробити, це не складно. Ця діляночка в мене невеличка, і отак от вона займає
невеличкий простір, завжди охайна і дуже зручно, коли вона з такими стежечками. Доглядати за нею дуже зручно. В нас очікуються повторні приморозки, але вони будуть недовгими. Вночі там декілька годин, а можуть наробити шкоди. Тому я ще не прибираю над гортензіями накриття. Бачите, в чудовому стані. Ось, під накриттям гортензія, вона наче в тепличці. І ці накриття на деяких гортензіях я все ж таки поки що лишаю. І коли прогноз погоди буде такий, що вночі буде приморозок, а це ми очікуємо на вихідні, тоді я трошки спущу це накриття. Воно не заважає, воно стоїть тут на діляночці. Ці примули я вже показувала. Дивіться, вони відквітають. Ці примули ранні. І вони чудово виглядають отак от по бордюру. І коли вони відквітають, тут просто зелененький такий шар. Тут посаджено поруч ще й конвалія, але це якраз помилка. Ніколи не висаджуйте на ділянці конвалії. Вони отак от починають. Це все треба виривати. Бачите? Треба прорвати, як бур'яни. Конвалію я прориваю. Вона всюди сходить, хоча дуже шкода це робити. Бачите, вона ще починає вже квітувати, конвалія. Це один сорт примули, ранній. Взагалі до цієї примули ніяких питань, вона чудово росте. Ось так, по бордюру висаджена примула. Ця рання, а ця трошки пізніше починає. Бачите, вона вже квітує і чудово отак от заповнює. Мені навіть написали, незвичайно, коли примула росте отак от масивом, як почвопокрівна рослина. Да, вона потім відквітне і буде зелений масив, але заповнений і охайний. Тут вже не ростуть бур'яни. От там, де у мене примула, навіть не треба прополювати. Це зручно. Тюльпани – прикраса саду. А зараз ще й будуть в мене в вазочці. Ось такий тюльпанчик Тріумф. Чудова квіточка. І дуже багато ще тюльпанів в бутонах. Ось тут. Загалом є пізні тюльпани. Тут різні тюльпани. Різного виду. Зараз покажу незвичайний тюльпан Ice Cream. Це на іншій грядочці. Який він чудовий, цей тюльпан. Ось ці тюльпани, вони коштовні, але я ще й називаю, знову ж таки, вередливі. Він тільки-тільки набуває сили, низесенький такий, бачите? Але який чудовий. І таких тюльпанчиків в мене було декілька. І ось цей виживший. Вередливий, я ж кажу. Набитий такий товстунчик. Ну, справжнє морозиво. Тюльпан Ice Cream. Дивіться. Пелюсточки і рожеві, і зелененькі, а всередині наче морозиво. А навколо дерев, до речі, я висаджую асперулу. Колись давно мені привезла з Німеччини кума цю рослину. І вона квітує і робить такий святковий вигляд навколо дерева. Виявляється, не обов'язково перекопувати ґрунт навколо дерева. Асперула робить діляночку ще прикрашеною. Отак от навколо дерев. Ну і, звісно, треба ще побілити дерево. Ну, на це поки що нема часу.
Дивіться, дуже довгий час гілки плетистої троянди, ось бачите, це гілочка плетистої троянди, весною вони в мене лишаються отак от вздовж. Тільки з цієї сторони сітки вони гнуті весною вздовж сітки отам от лежать поруч з виноградом. Ви дивіться, який результат. Коли троянда дуже любить на горизонтальному положенні пускати новенькі пагони. Бачите, повністю вся гілочка не гола, а отак усіяна паростками. Весною я її не підіймаю спеціально, вона отак от в мене лежить. І тільки тепер я вже можу отак от підняти її на опору. Для того, щоб вона була більш густіша на опорі. Отак от я її підіймаю, закріплюю на опору, повністю вона в мене завиває всю опору. Але з кожної такої гілочки буде букет квітів. Якщо так не зробити, буде оголений стовбур. Ось такий стовбур буде оголений, якщо так не зробити. Троянда дуже любить на горизонтальному, взагалі й дерева люблять. Якщо гілки яблуні теж так нахилити, то горизонтальна гілочка дасть більше плодів. І троянда отак от дає, бачите, скільки тут буде квітування, коли горизонтально її отак от розташувати. А тепер я підіймаю на опору догори. І ось це все місце, воно буде в трояндах. Для того, щоб було тут заповнено квітами, а не голими отак от гілочками. Якщо так не зробити, буде отак от голе знизу, а зверху, коли підіймете на опору, воно там пустить пагони. А таким чином, впродовж всієї гілочки, бачите, чудово дає пагони. Ну і тепер я вже гілочку можу підняти і причепити отак от до опори. Отак от причеплю до опори. З кожної такої гілочки буде букет квіточий. Дивіться, ось цю троянду я теж скрутила ще влітку. І вона теж повністю отак заплетена. Все це буде в квіточках. Ну, я сподіваюся, видно, бачите? Наче таким віночком. І все це буде в квіточках. На цій опорі я теж гілочку завила ось так. І дивіться, чудово видно. Там, де горизонтальне розташування гілочки, дивіться, скільки тут нових пагонів. А тільки вертикальне розташування гілочка повністю без новесеньких пагонів. Так любить рости троянда. Бачите? Тому по опорі я її отак от завиваю. Ось, бачите? Тут вона вже горизонтально розташована сама, і тут дуже багато пущено пагонів у троянди. Трошки підмерзла, трошки підчищаю її, але загалом тут дуже багато повинно бути квіточок. Не знаю, що буде з цими повторними приморозками, але зараз результат чудовий. На опорі саме так треба розташовувати гілочки троянди. Тоді вони будуть квітнути таким шаром великим. Сподіваюсь, видно. Ось так. Але суть, я гадаю, зрозуміла. Створюються гілочки з великими суцвіттями, коли отак от горизонтально розташувати гілочки. Ну, а цю троянду взагалі не треба турбувати. Не треба мене турбувати, вона сама так заплітає і чудово буде
квітнути, але ви бачите, що деякі листочки хлорозять, їх треба прибрати, вони ушкоджені морозом, просто вирізати. Загалом для троянди це чудово, обрізка. Саме обрізка дає трояндам змогу отут відновитись. Біля кореня вона почне пускати новесенькі пагони. Коли будете не жалкувати і обрізати. Троянда це любить. Тому обрізайте сміло троянду. Якщо є сухі гілочки або отак от ушкоджені, зараз мені треба ось це зрізати, це вже діла не буде, воно не буде не квітнути, а тільки тягне соки на відновлення цієї гілочки. Троянді це не потрібно. Ну, а тут в мене на підвіконні розсада суниці. Чекає свого часу поруч з кімнатними рослинами. Отак от вона у мене розташована на підвіконні, сонячна сторона, але суниці тут непогано. Вона зараз вже в касетах підростає, в неї є такий період, коли відключаємо опалення, вона трошки завмирає, але згодом все одно в неї є ще час підрости. Висаджувати суницю треба приблизно ще через місяць, тому в неї є ще деякий час підрости. В мене на каналі є відео, де я показувала, як я роблю розсаду бегоній. І точно за таким принципом я роблю розсаду суниці, петунії, примул, сурфінії. Ну, за таким принципом багато що можна виростити. Тому тут зверху я прикріплю посилання, кому цікаво, дивіться, це зробити нескладно. І ця суниця вже буде повністю готова. До одної луночки можна взагалі висаджувати одразу 2 рослинки. І таким чином грядочка суниці в мене вже буде. В минулому відео я показувала, що як треба розсадити примулу. Протягом всього року це можна робити. Загалом я роблю або до квітування встигаю, коли я вам показувала, там були деякі кущики ще не квітували, але вже після квітування я починаю їх розсаджувати. І ось покажу, дивіться, отут я розсадила. Безумовно, я накриваю від сонця ще ящиком, звичайним таким овочевим ящиком, притіняю, але покажу одразу, щоб ви не лякались. Нижнє листячко буде трошки отак от в'янути, але загалом листячко підійметься, воно стане пружним і примула чудово приживається. Головне, її треба дуже гарно полити. Ну і притіняю ящичком цю грядку. Хоча тут вже можна не робити це, вона вже піднялась. Отак я відновлюю рядочок примул. Можна лишити і так. На наступний рік вона просто буде ширшою. Ця грядочка просто ширшою. Але тут в мене такі умови, що треба трошки зменшити. Дивіться, як квітує брунера. Але мені дуже подобається листячко. Листячко, яке не їдять слимаки. Воно колюче. Ось саме цей сорт брунери має колюче листячко. Таке шершаве, колюче. І слимаки її не їдять. Взагалі тут не так приваблива квіточка, як листя. Воно чудове. Поділено прожилками. Чудове листячко. І чудовий такий кущик. Це в мене бузок, дивіться, вже починає квітнути. Який тут стоїть аромат. Як же ж він пахне. Чудовий, дивіться. Красунчик. Тільки-тільки не починає квітувати. Дуже великий кущ бузку. Я його обрізала в двір, зрізала менше,
А на вулицю туди, з цієї сторони паркану, в мене більше нависає. Дуже багато квітування, великий кущ. Як же ж він пахне? Не нанюхаюсь. Трошки сумбурне таке виходить відео. Дивіться, що хочу ще показати. Восени я показувала, що я сюди висаджувала малесенький паросток широколисної гортензії. І ось знову показую. Обрізала гілочку. Просто пригнута була гілочка до землі. І вже з корінчиком. Пригинаєте гілочку, і за літо у вас ще один кущик гортензії. Молоденький, але є кущик. Дуже гарне коріння, до речі. І покажу, як такий маленький росточок гортензії посадити. Що я роблю? Просто в луночку висаджую в луночку, пригортаю землею. Взагалі, пересадка гортензії краще переноситься восени. Весною вона дуже погано приживається. Зараз дуже гарно пролити водою. Зараз вода впитується, втягує корінчик. Зверху теж трошки ще притрушую. Коригую трошки, я бачу, треба витягнути, дуже поглибила. Так. Кущик вже посаджений, але коли такий маленький, або я пересаджую, мені обов'язково треба прикрити таку гортензію. Я її висаджую трошки з нахилом. Отак от створюю штучно нахил. Гортензія посаджена. І одразу просто вкриваю дошками. Все. Гортензія вкрита на зиму, нічого з нею не буде. Ви так лишите з листочками з цими, то це для цієї гортензії не страшно. Весною ви її відкриєте, але не поспішайте, коли минуть повторні приморозки, тоді і відкриєте. Гріє гортензію земля в даному випадку, або коли ви пересаджуєте гортензію, або коли висаджуєте таку молоденьку гортензію, її гріє земля. Коли ви пригинаєте до землі, тоді вона і гріється. І переносить зиму. І от просто дошками прикрила. Хочу показати результат. Дивіться, вона чудово прийнялась і зберіглась. Але це був манюсінький пагонець. Я це робила вже не один раз, тому я знаю, що вона прийметься. От саме так, дошками, коли прикриваєте широколисну гортензію, цього достатньо. Манюсінький паросток. І тут буде вже гортензія. Да, вона ще маленька, приймається чудово. Зараз вже буду відкривати, але відкрити треба тоді, коли тут нема сонця. Але якщо будуть повторні приморозки, треба обов'язково буде прикрити теж на деякий час знову. Тому отакий малесенький пагонець, він безумовно вразливий до таких перепадів температури. Але як приклад, можна посадити, і він чудово приймається. Весняна краса.